На Полтавщині зросла аварійність на дорогах. За 10 місяців цього року там зафіксували більше 3000 ДТП, і на чверть зросло травмування людей. Які основні причини дорожньо-транспортних пригод та в яку частину доби вони трапляються найчастіше? Про це вже готова розказати наша кореспондентка Анна Ружін. Ганю, вітаємо, і тобі слово. Вітаю, колеги. Поліція називає основними причинами ДТП перевищення швидкісного режиму, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехрестя, а також пішохідних переходів. І що цікаво, найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод влітку сталася саме у суботу і чомусь о 17-й годині. Цьогоріч також зросла кількість дорожньо-транспортних пригод саме за участі пішоходів. Одна з можливих причин – це недостатня освітленість, на яку скаржилися як водії, так і пішоходи у соціальних мережах під час вітряних пригод, коли виникали освітлення. Проте в поліції цю причину основною не називають. І за 10 місяців уже цього року сталося 185 дорожньо-транспортних пригод, із яких 186 травмованих людей та 23 загинуло. А далі тема мова. За 10 місяців поточного року управління патрульної поліції в Полтавській області складено понад 46 тисяч адміністративних матеріалів за порушення правил дорожнього руху. З них понад 12 тисяч – це за перевищення швидкості. Також патрульними поліцейськими у Полтаві за вказаний період зафіксовано 786 випадків керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. Щоб мінімізувати кількість дорожньо-транспортних пригод, поліція просить людей бути уважними та обережними, а також у темну пору доби мати на одязі світлоповертальні елементи. Для дітей у освітніх закладах проводять уроки безпеки та розповідають про правила дорожнього руху. Крім цього, Рада оборони області вирішила не вимикати освітлення під час повітряних тривог. Ну і, можливо, кількість ДТП стане від цього меншою. На цьому в мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово до студії. Дякуємо, Аню. Про зростання кількості ДТП на полтавських дорогах наша колега Анна Ружін.